Кокшаровым за шайбу. Мартин Рихтер, один из найдосвідченіших захисників у складі Банской Бистрицы. 34 роки йому і 2-0. Що Доніка дубль робить? Віталій Доніка робить дубль, здається. Два китки по воротах і два результативні. Обидва результативні китки у 29-го номера Донецького Донбаса. Гравця збірної України Віталія Доніки. 33-річний форвард Дончан.